Днями у Мукачеві на вулиці Куротів зібрались військові зі своїми сім'ями на мітинг, щоб відстояти квартири, в чергах на отримання яких вони стояли ще з 1990-х років. Йдеться про 41 квартиру у двох п'ятиповерхових будинках, розподіл яких було здійснено серед військовослужбовців у грудні 2012 року і затверджений Міністерством оборони України. Ті будинки, які знаходяться зараз позад нас, вони повинні були бути здані в грудні 2012-го, і був розподіл житлової площі для на той час діючих військовослужбовців, там пенсіонерів, 41 квартира. Але по різним причинам будівництво цих будинків було припинено і розпочалося лише в 2019 році. Більш активно почалося повторне будівництво. Хоча станом на 2013-й той будиночок був уже фактично завершений на 80%, але його не могли здати. Так як ремонт будівлі станом на 2012 рік не був завершений, то житло, відповідно, тоді ніхто не отримав. Лише у 2019 році будівництво продовжилося, і в людей нарешті з'явилась надія, що от-от вони зможуть поселитися в нові квартири. Однак тут постала нова проблема. Керівництво Міністерства оборони України прийнято наказ від 31 січня 2019 року про проведення експерименту щодо забезпечення військових службовим житлом шляхом закріплення його за штатними посадами військовослужбовців. Відповідно до нього, штатно-посадове житло закріплять за конкретними посадами, воно не підлягатиме передачі в комунальну чи приватну власність, і при зміні посади його необхідно буде здавати. В даному випадку, у разі прийняття такого рішення, військовослужбовці, яким у 2012 році було здійснено лише на папері розподіл постійних службових квартир, житло можуть не отримати. Наша сім'я мала отримати трьохкомнатну квартиру. У 2015 році мій чоловік поїхав в зону АТО, і він загинув 9 лютого. І ми живемо тут, в службовій квартирі, в цьому дворі. Мої діти з цього двору, вони категорично нікуди не хочуть виїжджати. Я рахую, що це несправедливо. Так як ми, наприклад, чекали цю квартиру скільки років, і вже немає, як кажуть, нашого кормільця. Я рахую, що це несправедливо. Це житло на даний час не передбачено жодним законодавчим актом, крім наказу міністра оборони. Бо житловим кодексом передбачено лише два типи житла – службове житло і постійне житло. Ці два будинки будуть здані як штатно-посадове. Тобто воно буде виділено військовослужбовцям, закріплено за певними посадами. І у випадку звільнення з цієї посади або переводу на місце на інше місце служби, військовослужбовець повинен буде здати це житло, і він не має права претендувати на проживання в ньому, незалежно від того, скільки в нього дітей і який соціальний стан. Це ми давно вже чекали, тому що дуже довго будувався цей будинок. І ми вже втрачали надію, що колись взагалі його доведуть до виконання. Але на даний момент вже дуже гарно зробили, построїли. І тут ми чуємо таку інформацію, що ці квартири хочуть зробити штатно-посадовими. Що це означає? Це означає, що, наприклад, чоловік прослужив в армії 20, 25, 26 років, він вже виходить на пенсію. І в такому разі він повинен звільнити приміщення, тому що це приміщення йому вже не підлягає. Він не має права там проживати. То я з 92-го року знаходжуся на черзі, поміняв декілька гарнізонів, де також мені не вдалося отримати жилля. От. Приїхав сюди, відповідно, і тут, відповідно, сподівався, що я хоч наприкінці своєї служби хоч зможу отримати хоч якесь житло для своїх дітей, для себе. Люди, які стояли на черзі понад 20 років, будуть викинуті і позбавлені надії на своє житло. Тому що це все йде до того, що навіть якщо нові стандарти, які Міністерство оборони хоче запровадити згідно там штатно-посадовим житлом, будуть введені в дію, людина після 20 років вислуги не зможе залишити це житло собі або придбати собі якесь нормальне житло для проживання. Цей великий стаж служби в армії і віддання все батьківщині, де він має бути після пенсії, на старість, де він має проживати, де ми з дітьми маємо проживати, шукати собі квартиру, то все одно, що йти на вулицю. Ми звернулися спочатку до представників КЕВ міста Мукачева, до голови житлової комісії міста
гарнізонної житлової комісії міста Мукачево. Але відповідь більш якоїсь точної відповіді, яке буде це житло, чи залишиться цей розподіл 2012 року діючим, чи буде якийсь інший, ніхто надати не міг, надали тільки неофіційну інформацію, що це житло стане штатно-посадовим. Якщо воно буде в такому штатно-посадовому, то ми не отримуємо. Ті, хто перебували, не отримують житла взагалі. Найстрашнішим є те, що певні військові, житло на яких було розподілене у цих будинках, загинули, захищаючи Україну, виконуючи свій громадянський обов'язок. А тепер навіть їхні дружини і діти не отримують заслужених осель. Тож потенційні жителі цих будинків хочуть справедливості і просять владу залишити старий розподіл 41-ї квартири, що був затверджений у 2012 році.